Сполучені Штати не виконуватимуть роль світового жандарма, заявив Дональд Трамп під час візиту до Іраку. За його словами, це несправедливо, коли інші країни використовують США та їхні збройні сили для власного захисту. Мовляв, Сполучені Штати намарно витрачають свої ресурси, зокрема фінансові, а натомість здебільшого не отримують нічого. У цьому сенсі, наголосив Трамп, його нещодавне рішення про поступове виведення військ із Сирії є цілком правильним. Америка не має провадити боротьбу за кожну націю на землі. У багатьох випадках це не відшкодовується. Якщо вони хочуть, щоб ми боролися, вони також мусять платити ціну. Тут йдеться і про грошову вартість. Отже, ми більше не будемо світовими дурнями. І люди вже почали сприймати нас серйозно, а не дивитися як на ідіотів.